Попович. Уродженка селища Клевень Рівненського району. Дата народження – 1 червня 2000 року. З 2006 року учениця Клевенського навчально-виховного комплексу «Школа-ліцей». Нині навчається у 6 класі. Понад усе захоплюється акторською грою. Також дівчинка любить декламувати вірші, байки. Секрети цих видів мистецтв уже 7 років опановує у драматичному гуртку Рівненського районного будинку школяра. На рахунку Іринки – участь в обласних та районних оглядах-конкурсах драматичних колективів читців-декламаторів. Також дівчинка є активною учасницею різноманітних концертних дійств, які проводять у будинку школяра, будинку культури селища Клевень. Ірина Карпович – комунікабельна, доброзичлива, трудолюбива, весела дівчинка. Має багато друзів, з якими охоче проводить вільний час. Любить спілкуватися та доглядати за собачками, кішками та кроликами. На дозвіллі любить співати, вишивати, малювати, танцювати. З великим задоволенням читає книги. Улюбленими предметами у школі є українська література, образотворче мистецтво та фізична культура. Мені було 6 років. Я прийшла на драматичний гурток. Мені було цікаво виступати, якби це перший раз було. Театральні здібності передалися від моїх батьків. Мама грала в театрі ваше десь чи в самодіяльності? В самодіяльності. Мама, тато. Старша донечка тут займалася, з 7 класу вона так, і вже менша перейшла. Вже з малих літ Іринка зростала в атмосфері творчості. Дідусь, бабуся, сестричка охоче ділилися своїми знаннями з дівчинкою, долучали її до світу музики, до світу, сповненого різноманітних образів, на початку казкових. Неабияку роль відіграло і прагнення самої Іринки створювати свято і дарувати його глядачам. Не знаю чого, але я дуже люблю, якби що виходить, щоб мені там всі хлопали. Але для того, щоб ви похлопали, треба гарно зіграти, так як нас вивчила Леся Михайлівна. Ми ставили Наталі Забілої «Хоробрий півник». Там вона грала в нас білочку. Крім того, зараз вони ставлять виставу «Принцеса без горошини», вона і грає нас там принцесу Сонечку, правда, висела ще в такому робочому варіанті. Ну і «Мавку» в «Лісовій пісні». Це з таких останніх роботів. Але вона дуже часто розказує вірші, участвує в таких розіграшах невеличких мініатюр на сценах, щоб на концерті зв'язувати номери. А крім того, час від часу і ведуча. Незважаючи на те, що Іринка Карпович неодноразово виступала на різноманітних мистецьких заходах, що проводили у дитячому садочку, школі, у будинку культури, спочатку, як зізнається дівчинка, була невелика боязнь сцени. Та з часом виступи перед великим глядацьким залом додали лише впевненості у власних силах. Мені подобається виходити на сцену і розказувати вірші. Коли перший раз вийшла, то було трошки страшно. А потім вже привикла і вже не було так страшно, вже добре було. З моменту першого виходу на сцену, першої невеличкої ролі, уже пройшло 7 років. За цей час акторська скарбничка Іринки Карпович збагатилась різноманітними образами, якими дорожить і до цього часу. А це були ролі Білочки, Бджілки, Принцеси Сонечка, Лікаря, Мавки Лісової. Над останньою дівчинка працює і нині. Чи я хороша, а ясен їй киває
ми ставили сценку «Кайдашева сім'я», де нам потрібна була роль, тобто в нас була роль маленької дитинки. Я тоді грала маму, в мене був чоловік, і нам потрібна була дитина, якби. І тоді я собі так сказала Лесі Михайлівні, що в мене є якби моя така сестричка, вона тоді ще була зовсім маленька. Прибула, ми порепетирували, їй сподобалося, вона якби була в цьому зацікавлена. І Лесі Михайлівні також тоді спала на думку, якби на такі маленькі ролі брати вже її. Були часи, коли, прийшовши на репетицію, Саша приводила з собою Іринку. Вона ще взагалі тоді займалася, ходила в дитячий садочок, що в школі навіть не була. І приходило оце дитя, і, звичайно, раз за разом ми бачили, що вона повторювала за старшими вже якісь репліки, і ми почали її вводити в вистави. Перший раз ми її ставили «Кайдашеву сім'ю», і ми ввели її в роль дитини, яка бігала по сцені за мамою, була Мотриною дочкою. Слів не було, але це був перший Іринчин такий, якби, дебют на сцені. За роки занять у гуртку, завдяки тісній співпраці з наставником, дівчинка зуміла розкрити акторські здібності, які допомагають сьогодні грати різнопланові ролі. Хоча Іринці ближче позитивні образи, зіграти негативного персонажа якось ще не випадало. Та юна актриса не відкидає й того, що пізніше можна буде спробувати себе у дещо іншому амплуа. Вона виросла і набагато виросла, тому що видно, що вона вже сприймає зовсім інакше матеріал. От. Хоча з деякої міри пропала ця казкова зацікавленість, тому що ми зараз в такому періоді, що вона вже розуміє, що таке вистава, що це не те чудо, що це все ж таки гра. Хоча, знову ж, зростає майстерність, зростає сприйняття ролі, сприйняття вже якоїсь такої надзавдання вистави, що це не тільки така дитяча безпосередність, а вже якась своя уява, вже якесь своє бачення тої чи іншої ролі. Раз на лікні у панському будинку патлатий суцик спочивав. То ляже на бочок, то нагори на спинку, або на лапки морду клав. Якраз проти вікна, звичайно, під паркан, дворовий пес Бробко лежав. І думав, бач, який це пан, ледачий цуцик став. Здорову, цуцику, з нічем не спочиваєш, підійшовши до вікна. Промовив той, аж я злякався. Ну як же ти там поживаєш? На що питати, либо не знаєш собачого життя. Сказав Бровко, далеко до твого. Живу собі, бо треба жити. Двір стережу і вдень, і вночі. Всього доводиться терпіти. Не те, що ти, панич. Та ще й до того, і їжа припоганська, хлиснеш по них, якщо дадуть. А ще не дай загавкаєш на пана, то ще й під боки накручуть. Жаль, каже цуцик, що зробити? Бувало вся, обуха батогом не перебив. А от мені хоч і до ліку так. Живу у горницях, на килимках качаюсь, жартуючи на сміх, частенько з паночками граюсь. І лашкуся до них. І м'яко спать мені, і ласо можна їсти, і бігаю до бур'яна. Сухенькі лапки, хвостик чистий, не те, що твій у реп'яха. Мавка мені подобається, дуже декламує вона вірші гарно, якщо сильно захоче, гарно постарається так душевно, з емоціями, ну мені подобається. Скільки вам вже довелось разом зіграти роли в дуеті? Були такі ролі чи ні? Сцени такі були? Ну, в основному це, як я кажу, були мама, доця. І ну, в «Кайдашеві сім'ї» ми так грали. Також були щедрівки, також там ми якби зустрічали людей, також були, якби в сім'ю грали, так як насправді. Неодноразово виступали тут в новорічних різних якби сценках також. Була там «Снігурочка», там я була бабою Ягою, і ми там також якби разом були. Ну, всіх рахувати, якщо чесно, я навіть не згадаю. Мамо, мамо, що дочка? А скільки це років мені буде? Скільки років? Ой, це в Петрівку, мабуть, 18 піде. Ось скільки тобі років. Оцій порі я вже дівувала.
маленька. А чому ж ви мені нічого не кажете, мамо? А що ж тобі казати? Що я вже велика, мамо. Сама про це мусиш знати. Мамо, я вам хочу дещо сказати. Ну, кажи. То мені вже й на вулицю ходити можна. Бач, куди вона хилить, а я собі байдуже. Хай же тобі дочка про це ще й не сниться. Чого, мамо? Батько не пустить, того. А тато знати про це не будуть. Мамо, голубенько, не пустіть. А ви Оксана і Маруся переказували, щоб виходила. І ж я ж не маболітка, і вже парубки з нею сміятимуться, що мене досі в маминому кашу не готують. Ну нехай же, побачимо. Сьогодні пустіть, мамо. Та чого ж тебе вже так приспічило? Ну бо мені сьогодні, вчора казали, щоб виходила. Оксана казала, що зайде за мною. Та нехай же прийде батько, тоді в нього запитаємо, добре? Грати для мене мама, для мене було не сильно можливо, якби важко, тому що мені в основному часто я якби грала ролі таких старших уже якби жінок. А Ірина, ну якби вона моя сестричка, я знаю, ну трошки складно, тому що треба передати всі ті якби почуття, емоції, які говорить героїня в даній сценці. І вже змалечку Іринка знає, що легкого хліба не буває. Щоб глядачу сподобалась твоя робота, потрібно невтомно попрацювати, стверджує юна актриса, якомога глибше розкрити і показати внутрішній світ своїх героїв. Я в драматичному гуртку вже навчаюся 7 років. І за ці роки я навчилася, як правильно виходити на сцену, ну, що не боятись глядачів, як правильно рухатись. Заняття в гуртку допомагають відчувати мене впевненою, артистичною. Упевненості під час вистав, концертних виступів додає і підтримка рідних, які залюбки приходять підтримати юну актрису. Надихають і друзі, які теж відвідують заняття драматичного гуртка. Сприяє дружня атмосфера, що панує в колективі, де спільну мову знаходять усі вихованці. По мірі можливості я стараюся відвідувати майже всі сценки різні, що, в яких участвує якби Ірина. І тому часто, можна сказати, справді часто буваю, дивлюся, оцінюю, щось може потім підказую і стосовно того, що я побачила. Іринка Карпович – активна учасниця різноманітних мистецьких фестивалів, оглядів конкурсів драматичних колективів Рівненщини. Так, у 2011 році разом з гуртківцями завоювала друге місце на обласному конкурсі «Читців гумористів «Поліський пересмішник». А на обласному огляді конкурсі «Читців декламаторів» та «Юних поетів» «Живих кобзарів пам'яті людській» Ірина здобула третє місце. Моя Вкраїно, гарна, як калина, в твоїх очах багато доброти. Тебе не люди полонили, а ти зуміла їх перемогти. Тебе з корінням та на попелище, тебе у воду з каменем важким. А ти злітала до Бога усе вище, не скорена і не зламана ніким. Із серця твого слово рідне виривали, палили в роду у сліпім вогні, а ти весною знову зацвітала у вишитім вкраїнському вбранні. Тебе топтали, били, розтинали, стріляли у калину і пісні, а ти співала, як же ти співала, заслухувались навіть солов'ї. Моя Вкраїно, гарна, як калина, в твоїх очах ще стільки доброти, схиляюсь у священному поклоні, щоб наш не перевівся родовід. Я рахую, що для її віку це достатньо, тому що є ще час, є ще куди рости, є ще куди розвиватися. У вільний час дівчинка вишиває хрестиком квіти, малює тварин, яких дуже любить, ще танцює та співає. Залюбки спілкуються із подругами, яким довіряє найпотаємніші секрети. Щодо майбутньої професії, то ще Ірина Карпович перебуває у пошуку, поки мріє бути лікарем. А щоб присвятити своє життя сцені, допоки не замислювалась над цим серйозно. Нема в мене такого прогнозу, мабуть, все ж таки театральне буде десь тут, так для себе, так як в мене вийшло. Професія майбутнє в мене не театральне, але для себе це такий був хороший досвід. Я думаю, в неї, мабуть, так само буде. Лікаря викликали. Добре, лікарю. Проходьте, будь ласка. Там, де хворий. Я. Ой, як добре. Що? Прикметь, якщо перший хворий.
Можливо, печінка? А що, цілком можливо. Така печінка, які очі жовті. У вас тут вони не те, що жовті, прямо коричні. Жити по вашому духа. Лікарі, вона дитинство, очі, кара. Значить, жовтуха вроджена. Ні, лікарі, все-таки думаю, це не печінка. Не хочете ви треба?